Міністерство внутрішніх справ робить все для того, щоб в зоні зробити зону відселення, щоб не було якихось постраждалих осіб. І саме головне, це вкотре підкреслює, що проти нас 3 роки підряд ведеться гібридна війна. Що треба робити все для того, щоб підвищувати обороноздатність та національну безпеку. І стосовно до тих політиканів, які на цьому роблять власний імідж. А до речі, скажіть, будь ласка, чому ж ви тоді не голосуєте по спецконфіскації, від якої гроші будуть направлятися на підвищення обороноздатності та національної безпеки нашої країни? Ось про що треба говорити. Це вкотре підкреслює, що нічого не закінчилось. Що у нас конфлікт з країною-агресором, що не час розслаблятися і тут займатися піаром і підготовкою до дострокових виборів.